Будуватимуть дороги, стадіони, водоводи, школи та лікарні. Депутати області під час чергового пленарного засідання внесли зміни до кошторису Дніпропетровщини. Загалом він майже 10 мільярдів гривень, з них 2,5 мільярда – це бюджет розвитку. Гроші, які витратять на будівництво та реконструкцію майже сотні важливих соціальних об'єктів регіону. Більше про сесію Дніпропетровської облради – далі в сюжеті. За більше ніж годину, поки тривало пленарне засідання Дніпропетровської облради, депутати змогли узгодити понад 40 питань. Серед них – зміни та доповнення до екологічних, соціальних, освітніх програм. Утім, найвагомішим було саме уточнення обласного кошторису. Додали гроші для розбудови та реконструкції важливих об'єктів – доріг, стадіонів, амбулаторій та водоводів. Ці зміни стосуються розбудови нашого регіону, і сума, яка буде витрачена на розбудову – це 2,5 мільярда гривень. Спробують вирішити цього року і проблему із централізованим водопостачанням населених пунктів Новомосковського району. Зокрема, у селі Губиниха та військових містечках Гвардійське та Черкаське. Для цього знайшли понад 28 мільйонів. На розбудову доріг більше ніж 1,3 мільярда. Третє, головне, те, що є, це медицина. У нас буде відремонтовано 52 об'єкти, майже на 481 мільйон. І окрім цього, ще й побудовано 16 нових амбулаторій в сільській місцевості. Я вже недавно їздив, відкривав одну амбулаторію в Юр'ївці. Скажу так, щоб ви розуміли, що це за амбулаторії. Це амбулаторії, в яких велика кількість місцевих мешканців обслуговуються. І деякі аналізи можна здати, ну, за хвилину. Не забули депутати і про премії чемпіонам Олімпійських та Паралімпійських ігор. На це передбачили 3 мільйони гривень. Обіцяють, будуть виплати для медиків регіону, які захворіли на ковід. Для цього до кошторису додали ще 8 мільйонів гривень. Також цьогоріч в обласній скарбниці знайшли кошти на ремонт музею Яворницького, театру Шевченка та будинку Блаватської. Загалом 10 мільйонів. Виділять кошти і на купівлю нового обладнання для першого в Україні музею АТО. Юлія Демченко, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».